Цю картину в патріотичному стилі, яку намалювала школярка Надія, продали на благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України. Мама дівчинки Людмила каже, всіляко підтримує доньку в починаннях. Це в неї вже 10-та картина. Я їй предложила два начати малювати. Якщо що, я тобі допоможу. І ми їх будемо продавати в допомогу ЗСУ. Вона задоволення йому захотіла і почала малювати. Тут представлені дві картини дитини. Інші 8 – творчість місцевої художниці Ірини Латарії. Представниці об'єднання «Колорит», каже його керівниця Олена Козявко. Вона всі свої роботи віддала на аукціон, щоб на продаж для підтримки ЗСУ. Всі роботи, які були зроблені, а це близько 200 робіт. Ми їх продаємо і ці гроші йдуть на закупівлю матеріалів для сіток, на допомогу нашим воїнам і так далі. Завжди. Також до заходу долучилися і місцеві підприємці, які продавали паски, булочки, а також різноманітні прикраси і сувеніри. Цей ярмарок має конкретну мету – збір на ремонт евакуаційного автомобіля для військових 36-ї бригади, каже очільниця організації «Незламність українського народу», організаторка заходу Тетяна Пилипай. Люди попросили про те, щоб організувати збір, так як багато людей пенсійного віку не можуть донатити на рахунки, і їм проще це зробити в обичну банку, як то кажуть. І після цього ми згуртувалися з дошкільним закладом освіти «Віночок» і зробили, організували швидко в експромт режимі. На постійній основі такі акції проводимо час від часу, масштабні, проводимо там лише по великих святах або напередодні свят. Цей вирішили провести перед Великоднем. Його публічно не анонсували з безпекових моментів, каже Тетяна. На захід прийшло майже 150 людей, зокрема і військовослужбовець 36-ї бригади на псевдо Джан. Це вперше в моєму житті, що я відвідую такий захід. І приїхав мені з пустими руками, от привезли отакий от креативно розмальований побратимами тубус. Насправді ми передали це організаторам на згадку і в знак подяки за те, що вони роблять. За результатами заходу зібрали 32 тисячі 700 гривень, говорить Тетяна. Каже, планують і надалі допомагати українським воїнам. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини Миколаївщина.